B-Boy. Pride presents. Всім привіт. Привіт, український YouTube. Другий день блогу. 26 березня 2020. Знову виходимо по продукти. Будемо купувати. І дивитися, яка ситуація склалася на іншій частині пасічній. Пасічний. Вода просто супер, до речі. Дуже гарно, сонячно. Напевно, в цій масці я ще забув того разу додати, я похожий на Саб-Зіро або Скорпіона. Так що не так холодно і це класно. Як я читав в одних із коментарів, що зараз світ побачить, хто важливий для суспільства. Чи важливі прості люди, які роблять таку роботу? Лікарі, комунальні служби, вчителі, які також роблять свою роботу на дому, вчать дітей, поліція. Ось хто має заробляти багато. Такого вже не буде, напевно, більше. Щоб людині, яка працює на заводі, дали квартиру. Та. Зараз тебе ще й посміються, що ти на заводі працюєш. Ну, не адеквати, звісно, що посміються. Скажуть, а, дебіл, на заводі працюєш. Ліпше би нормальну роботу знайшов б. Для чого країні завод? Чи якесь автоматичне виробництво? Фігня. Хоч і сонячна погода, але машини, тільки машини. Більше нікого. Людей немає. Взагалі. Один на зупинці стою. Ну, таксі є служби, але... А за заводи, що скажуть, наприклад, те, як оці говорять Інстаграм, блогери. Лох, ти вчитель чи на заводі працюєш, дебіл. Ліпше би в Інстаграмі викладав би, підписників мав. От, зараз все має значення. Отак. И, конечно, пока в нашей стране педагоги и учителя не станут хотя бы уважаемой профессией, пока над ними не перестанут издеваться абсолютно все... Вы гордитесь тем, что вы учителя? Мы просто не можем рассчитывать на какое-то там светлое будущее, потому что, ну, не очень, блядь, приятно жить в стране, в которой нет ни нормальных педагогов, ни нормальных врачей, в которой даже полечиться пойти некуда. И ничего ты с этим не сделаешь, пока люди сами не усвоедомят ценности свои какие-то. Еще не все, знову ж таки, в масках ходят, але уже... Вроді би, як людей побільшало в масках. І це радує. Так що молодці. Позаду мене черга. Магазин. Ще був такий випадок, до речі, що в Харкові 11-та людина зайшла в маршрутку, і пенсіонер це був. І там сидів чоловік один і почав дуже сильно на нього висловлюватися, матюкатися, одним словом, почав його обзивати. І жінка там йому одна казала: «Та пане, заспокойтесь ніби, ну вже ладно, сів 11-й, хай їде». «Ми чого? Куди ти от їдеш ще час?» «Домой». «Домой? Да. Де ти щас будеш?» «На нам ще надам їдеш?» «На нам ще надам їдеш?» «Рот закрой! Щас ти вилетиш, м***а, отсюда! Я тебе отключаю, я їду!» «Брата, розсанелі, я їх щас повикидаю, м***а!» І не правий чоловік, та, що починає себе так вести, так говорить на стару людину, а з іншого... 11-та людина, і не по правилам. Так що такі бувають двозначні ситуації. Саме головне забув сказати, що карантин продовжено до 25 квітня. Тобто, ще місяць карантину буде. Це саме основне, що я забув сказати, коли вийшов з дому. Так що... Ось такі справи. В принципі, як бачимо, не дуже великий ажіотаж уже тепер
люди затарились, напевно. Вже такі черги великі в магазині не побачиш. Можна спокійно все зайти, купити, якщо дотримуватися норм. Ну, є люди по 3-4, але раніше взагалі по 10 стояло, по 15 людей в черзі. Паніка трошечки пройшла. У мене таке звернення до тих людей, які якісь там, можливо, щось замовили, на якусь певну суму, чи якісь поїздки, чи товари якісь, що тепер вони чекають, чи буде товар, чи будуть гроші, і, ну, і тому подібне. Люди, ви не нагнітайте паніку. Тобто, ну, дайте шанс тим людям, які, ну, взяли гроші, і вони ж зараз чекають, бо не від них це все залежить. І від, не від вас, і не від них все залежить. Треба почекати просто певний час, там побачити, чи зможете щось замовити, чи поїхати кудись. Ну, запам'ятайте, що здоров'я і ваше самочуття – це, ну, саме важливіше. То, що ви там втратите пару євро, то це херня порівняно з тим, що ви можете померти. Більше, що це провірені люди, та, наприклад, що ви вже з ними не один рік працюєте. Декілька разів на щось замовляли. Дайте їм шанс, почекайте. Оце зараз кажу. Ситуація така, що треба просто все це, щоб заспокоїлися, вийшли всі за карантину, а тоді будемо бачити, дивитися, що буде далі. До речі, ще 2-3 дні тому назад бачив одне відео про людей, які, наприклад, в кого була офісна якась робота, та? Приватна, від приватних фірм. І вони зараз повинні працювати на дому. І, наприклад, я дивився більше про ігрові студії, які ігри роблять. Там Naughty Dog, Rockstar. То зараз ці всі люди, наприклад, ті, що працювали на офісі, якісь там дизайнери, хто робив ігри, всі ці модельки, текстури, ну і тому подібне, і так далі, то вони зараз будуть працювати на дому. Бо все-таки, аби доробляти свої проекти на дому. Бо проекти мають бути дороблені, все рівно є якась дата релізу. І, ну, не будуть вже переносити ще на рік і тому подібне. І до чого я хотів це сказати, що в цьому відео ідея яка, типу, що ти, якщо працюєш на дому, це прикольно, з одної сторони, бо вам не треба буде йти, наприклад, в офіси. І в чому прикол, типу, що ті, хто має офіс, це їм не треба платити за оренду. Да, є такі люди, яких треба контролювати, щоб вони виконували свою роботу. Але якщо ти, блін, ну, класно робиш свою роботу, да, тобі не треба виходити на роботу, ти можеш собі вдома спокійно працювати. А тим, хто, наприклад, орендує офіс, то вони не будуть платити за оренду цього офісу. Вони можуть зекономити якісь кошти. До чого я веду? Що дистанційна робота, вона з часом, ну, можливо, так, да, понятно, є такі люди, які халявлять. Але якщо так вдуматись, самі подумайте. Наприклад, це звернення до тих офісів, які зараз і в Франківську, і в Україні. Якщо у вас нормальні люди, да, і вони хочуть працювати вдома, не хочуть в офісі, і вони всю роботу виконують, вони мають таку можливість працювати вдома. Який сенс вам орендувати більше квадратних метрів, якщо вони з дому можуть виконувати всю цю роботу? Бо не обов'язково всім йти в офіс. І не обов'язково орендувати офіс там 200 квадратних метрів, 300, 500, я не знаю скільки. Тобто є такі люди, які можуть спокійно, якщо вони мають достойну оплату, робити свою роботу вдома. Легко. І все. Була така в мене ще давно ідея, що, от, наприклад, якщо я фотограф на пасічні, тут живу, і є біля мене декілька хороших закладів, ресторанів, кафе, то ви можете спокійно, наприклад, до таких, як я чи інші чуваки, які також на пасічні є хороші фотографи, живуть, звертатися. І з ними співпрацювати. Кафе, ресторани. Тобто якісь дні народження, корпоративи, просто свята, якісь вечірки, які в ресторанах відбуваються. Просто
берете фотографа там на годинку, на півтори, або оператора так само, до години часу, який би міг би вам якісно все знімати, фотографувати, і він би міг би вам всі сторінки, наприклад, вести в соціальних мережах. А якщо не хочете йому доступ давати, щоб він закидував ці фотографії, відео якісь, не зняті просто з телефону, так як я зараз себе знімаю, ну це лайв-блог, зрозуміло, ну якщо можна наняти професіонала, заплатити йому, буде якісні сторіс, якісні відео, якісні фотографії, і не потрібно буде самому вчитись, то обробляти ще щось. Фотограф вам зробить під розмір інстаграму, під розмір всього. Так що таке. Ігор, привіт! З малим побіг. О, також класний фотограф. Тому, типу, да, от, звертайтесь, робіть висновки. Є на Каскаді фотограф. Є ресторан, зверніться до нього. Там. Можна і по районам працювати. Місто мале в нас. Під'їхати можна з однієї точки в іншу, як я казав, за декілька хвилин. Це не Київ. Тому такі варіанти. Мати прикріпленого фотографа чи оператора, як мають, наприклад, нічні клуби, та? Свого фотографа, двох, трьох. І саме і ресторани можуть мати. Ви можете так само співпрацювати з хорошими людьми, відповідальними, які будуть вам робити цей контент. Ну, звичайно, вже після карантину. Мова про контент — це, ну, що важливіше, лайки в інстаграмі чи люди, які роблять свою роботу. Та? Блогери, навіть франківські, чи в Україні. Яка різниця, яка в тебе кількість підписників, як така ситуація? В принципі, це всі теми, на які я хотів сьогодні поговорити, тому дякую за перегляд. Я кажу, це ще раз повторюю, що це лайв-блог. Тут я можу деколи тупити. Не підготовлено все. Імпровізація. І ще вчусь говорити на камеру. Бо якби ви мене перші рази бачили, то взагалі там провал був. Не міг двох слів навіть сказати. Там, наприклад, привіт, блін, а що далі говорити? Так що таке. Якщо вам сподобався даний відеоролик, дане відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, вносьте свої ідеї, пропозиції, всі коментарі читаю, відповідаю. І якщо у вас буде матеріально підтримати бажання канал, є реквізити в описі, карточка Приватбанк. Буду радий кожній гривні, як то кажуть. І то десь на пижик навіть, чи якусь булочку поїсти, чи водичку купити. Ну вже освіжить мої думки і сприяти тому, що контенту на каналі буде більше. Якіснішого, кращого. Можливо, захочете якісь в подальшому з кимось розмови, інтерв'ю, не знаю. Все залежить тільки від вас і від вашої активності. Тому всім дякую, всім здоров'я, не хворійте. Па-па. По скриптам якраз йду з магазину, скажу. Купив, що треба, що якщо є якась чорна така лінія в вашому житті, щось не вдається, не виходить, не розчаровуйтесь. Потім, ну, як то кажуть, чорна полоса, біла полоса, чорна полоса, біла полоса. Тобто завжди є якийсь вихід, завжди є якісь рішення, проблеми. Головне цього хотіти і вирішувати свої проблеми. Звертатися до тих людей, хто вам допоможе. І не розчаровуватись. Бо всяке буває і, да, як то кажуть, життя важка штука. Але за допомогою друзів, рідних, знайомих, хороших, у вас все буде окей. Тому, хто дивиться мене з поганим настроєм, у кого зараз щось не виходить в бізнесі, в особистому житті, в якихось інших справах, не розчаровуйтесь, все буде нормально. Помаленьку виходіть
з проблеми. Не все одразу. Не можна за день все вирішити. І може навіть і не за місяць. Але якщо помаленьку якісь робити кроки, то все буде нормально, все супер буде. А не якщо ти сидиш на дивані і молишся, та, наприклад, Боже поможи, Боже помагай. Я взагалі атеїст, в Бога не вірю, тому все в ваших руках. І від удачі якоїсь, фарту. Є ще така штука, як фарт. Про неї теж не забувайте. Навіть в цій історії, що я вам розповідав за себе у новинах, коли я знайшов повідомлення від фотостудії, яка ймовірність була того, що я не попаду на це оголошення. Сидиш собі в ВКонтакті, вертаєш стрічку новин, бац, і роботу знайшов. Ось так і буває. Ідеш, ідеш по вулиці і знайшов пару десятків гривень. Таке також буває. І у мене бувало. Тому все. Всім гарного настрою. Па-па. Ось такі вивіски зараз на під'їздах. Що відбувається? Бережіть своє здоров'я.